Я був здивований, чесно кажу. І куди премію? Це камера, ото туди знімає, отам. Ти мене хочеш на фото дати? Ні, вас ні. Вас не фотографірую. О, привіт! Де ти пропав? Ти був вчора на... В чому? На концерті. На якому концерті? Ну де що це на жопа бегемота, блядь, давала. Попали від голодоморів, блядь. Обирають, блядь, гниду жидів, що президента. От... Зайдіть, Вікторович, в вітрин там цей підпис поставте свій, там за скасування міському голові премії. І взагалі нахуй посадіть, треба забрати. Добрий день. Лучше музыканта. Коли завжди буде за музичним, там говорити. Бабушка не... та їздить, їздить скоро кубинки її водить. Яка бабушка? Та директор їде, Жона. Да, Жона. Коли вже на пенсію буде? Питання. Не узнав, шановний. Да? Ну, то планують, планується добре. Планується багатий. Ну, і які ваші враження від того, що підписують сьогодні підписи про скасування преміювання міського голови? І які задумки? Сам підписався? Чи хай підтримує? А я ж таки не зміг. Там якесь таке... Зараз у вітрині підписують паперову петицію. We'll be right back.
Вот где причины. И только в этом. Выйди отсюда, розбійник ти.